впевнені, що держава зробить все, що вони будуть забезпечені житлом максимально короткий термін. Квартири ми плануємо, що будуть закуплені вже найближчі місяці, десь беремо червень-липень. Ці квартири, я думаю, вже можна буде давати можливість заселитися людям. Щодо будівництва комплексів, які плануються, президент визначив 5 місяців. Це десь приблизно до кінця жовтня, по таким, ми так визначили забудовникам, що до початку холодів люди повинні отримати житло. На сьогоднішній день закінчується обстеження і формування вже документальних актів, які будуть засвідчити те чи інше руйнування майна, або повне, або часткове тощо. Відповідно, після цього будуть прийматися рішення обласної комісії надзвичайних ситуацій щодо демонтажу тих будівель, тих споруд, які в цьому потребують. Паралельно напрацьовується будівництво двох містечок в Київській області, в Бородянському районі і в Бучанському районі, в місті Ірпінь, на 50 тисяч квадратних метрів кожна для людей, які втратили житло. І напрацювали ми дорожню карту. Це безпосереднє пристосування тимчасового житла, скільки його необхідно в Київській області, де воно має розміщуватись. Напрацювали пропозицію, згідно якій кожен район має подати певну кількість місць для можливого розміщення тимчасового житла.